Вітання всім нашим глядачам. На календарі 27 листопада, середа, екватор тижня. До вашої уваги найголовніші новини за сьогодні. В студії працює Яна Шершун. Нині у випуску. Нарахування субсидій, нові правила, вбивство на АЗС, судове засідання, заняття спортом, майданчик для дітей, офіційне представництво Латвії, відкриття консульства, безпечна тиса, транскордонне співробітництво. Збройні формування Російської Федерації продовжують обстрілювати українські позиції. Протягом минулої доби окупанти 12 разів порушили режим припинення вогню, застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння. Найгарячіше було поблизу Кримського, Луганського, Новотошківського, Троїцького, Старогнатівки та Широкіного. На щастя, обійшлося без втрат. Місія ОБСЄ верифікувала розведення військ у Золотому. ДСНС розмінувала визначені ділянки місцевості від вибухонебезпечних предметів. Про це повідомили у перештабі операції Об'єднаних сил. Крім того, уже проведено демонтаж фортифікаційних споруд та об'єктів військового призначення. Заступник голови СММ ОБСЄ в Україні Марк Етерінгтон наголосив, що українська сторона виконала всі зобов'язання мінських домовленостей в частині, що стосується процесу розведення сил та засобів. Воно відбулося дзеркально, як з боку України, так і з протилежного. Суд в Швеції відмовився задовольнити апеляцію «Газпрому» в суперечці з «Нафтогазом». Апеляційний суд округу Свеа погодився з рішенням Стокгольмського арбітражу щодо спору «Газпрому» з «Нафтогазом» з приводу контракту на поставку газу, йдеться у прес-релізі на сайті суду. Також там йдеться про те, що рішення апеляційного суду не може бути оскаржене. Додамо, що «Нафтогаз» намагається стягнути борг з «Газпрому» в міжнародних судах, проводить кампанію щодо арешту активів «Газпрому» у Швейцарії, Великобританії, Нідерландах і Люксембурзі. Ринкові ціни на газ з 1 січня 2020 року можуть зрости практично вдвічі, якщо Україна не укладе договір на транзит російського газу до Європи через свою територію. Такі дані наводять в проєкті постанови Міністерства енергетики та захисту довкілля. Ймовірне підвищення цін розраховував «Нафтогаз». Для промислових споживачів з 1 січня 2020 року ціна може становити 10 751 гривню за 1000 кубометрів. Для населення з 1 січня 2020 року будуть діяти ринкові ціни на газ, тобто зростання цін для промисловості в січні призведе до подальшого та аналогічного зростання у наступні місяці для населення. Наразі тристоронні переговори між Україною, Росією та Єврокомісією тривають. Україна хоче укласти контракт на 10 років, Росія ж пропонує всього на рік. Окрім того, в пропонованому Росією договорі є умова відмова України та Російської Федерації від взаємних претензій в міжнародному арбітражі та припинення всіх судових розглядів. Нагадаємо, Російська Федерація боргує Україні 22 мільярди доларів, і «Газпром» вимагає забути про цей борг. Розпочався опалювальний сезон, питання субсидій стає дедалі актуальнішим. В Хусті субсидіями користуються станом на листопад 1500 домогосподарств. Уже з листопада місяця сума субсидій становить середня сума субсидій 1350 гривень, оскільки вже нарахування йде за повний місяць. Порівняно з минулим опалювальним періодом розмір субсидій дещо зменшився, суттєво зменшився. Це пов'язано з тим, що у нас відбулося декілька разів підняття пенсій, змінився розмір мінімальної заробітної плати. Також хочу зазначити, що для призначення субсидій на опалювальний період береться актуальна пенсія станом на серпень 2019 року. Крім того, на розмір субсидії вплинуло і зменшення ціни газу та зменшення соціальних нормативів газу для опалення – 4 кубометри на 1 квадратний метр площі. Було внесено і зміни в механізм субсидії. Відтепер пенсіонери отримують субсидію готівкою за місцем одержання пенсії. Інформацію про пенсійні рахунки відкриті в уповноважених банках та поштові відділення нам надає Пенсійний фонд. Ті, хто субсидію отримує в готівковій формі, може це зробити або поштою, або в банку. Не надаватиметься субсидія тим, у кого є заборгованість за аліменти понад 3 місяці, заборгованість за комунальні послуги понад місяць, якщо транспортний засіб новіший за 5 років, якщо здійснена покупка на 50 тисяч гривень, не надається і громадянам, які мають 18 років і не працюють або ж не мають мінімальної зарплати, тобто за них не сплачено єдиного соціального внеску. В Мукачеві пройшло чергове засідання у справі вбивства юнака на АЗС взимку цього року.
У Мукачівському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі жорстокого вбивства 20-річного хлопця на автозаправній станції. Йдеться про Сергія Спачинського, який став жертвою злочинного нападу 25 лютого 2019 року. Нині на відкритому судовому засіданні розглядали письмові докази, які вдалося зібрати правоохоронцями під час слідчих дій. Вони сказали, що цей доказ спростовує чи підтверджує ця експертиза? Цей доказ підтверджує, що слід, який вилучено з зовнішньої сторони дверки ручки, придатний до ідентифікації. По ньому можна встановити. Є окрема експертиза, яка чітко говорить, чим це слід. Минулого разу під час судового розгляду було здійснено виклик трьох свідків у справі. Як стало відомо сьогодні, жоден з них на засідання не з'явився. Надійшла заява, в якій він зазначає, що судовий розгляд, призначений на 27 листопада, просить провести в його відсутності, оскільки він є батьком чотирьох дітей, проживає в Берегові, і в зв'язку з цим просить провести в його відсутності. Покази попередньо дані на органу досудового розслідування підтримує в повному обсязі. Під час засідання було досліджено частину письмових доказів, долучених до справи, які на ознайомлення суду подав прокурор. При 100 медичній експертизі трупа Спачинського виявлені тілесні ушкодження у виді підшкірних гематом на повіках обох очей, поверхневої забійної рани на поверхні повіці лівого ока, синця на спинці носа, закритого перелому кісток носа, синців на тильній поверхні другого-третього пальців лівої кісті, садин на задній поверхні лівого променево-зап'ясного суглобу. Визначальним є те, що експерт описав кількість ударів в голову і зазначив, що вони як окремо, кожен з них, так і всі разом є причиною смерті. Судді також детально ознайомилися з результатами судово-медичних експертиз, які підтвердили причетність підозрюваних до вбивства мукачівця. Також в ході огляду спостерігаємо, що спереду в салоні автомобіля саме на педалі вияжемо щеплення, спостерігається речовина бурого кольору, схожа на кров. Крім цього, зліва від педалі щеплення на обшивці полика спостерігаємо сліди речовини бурого кольору у виді потьоків. Після трьохгодинного розгляду справи суддями було вирішено зробити перерву у засіданні і продовжити його 28 листопада о 10:00. 50 тисяч гривень за місце під поховання. В селі Оноківці торгують землею на новоствореному цвинтарі, стверджують місцеві активісти. Її продають мешканцям Ужгорода та Ужгородського району, а гроші йдуть не до бюджету села, а у приватні кишені. В селі вже створили петицію до місцевої влади розібратися з безчинством. Як нам повідомили в обласному управлінні Національної поліції, інформацію щодо цвинтаря в Оноківцях зараз перевіряють. Деталі в сюжеті. Суть конфлікту в тому, що місцевий депутат створив собі тут такий кишеньковий бізнес, продаючи місця на цвинтарі ужгородцям та громадянам з району. Тобто, за словами односельчан, він бере за одне місце 50 тисяч гривень, за подвійне 100. Про факт торгівлі землею під поховання в соціальній мережі днями написав місцевий житель села Оноківці Ярослав Білень. Чоловік стверджує, цвинтар площею 4 гектари створено 8 років тому, але тільки торік тут розпочали поховання і ховають не жителів села. Близько 50 поховань за один рік і 90% це не місцеві. Так, у нас є старе кладовище і місця там закінчуються. Мешканці переживають, тобто з такими швидкими темпами захоронюється нове кладовище і потім не буде просто де поховати своїх. Всі кошти, які отримує місцевий депутат, не надходять взагалі до бюджету, все йде просто на карман. Сільського голову на робочому місці знімальна група не застала. Працівники сільської ради кажуть, голова в Ужгороді опікується створенням об'єднаної територіальної громади, на яку 22 грудня чекають вибори голови та депутатів ОТГ. Натомість у будівлі сільради зустріли місцевого депутата, каже, закон в Оноківцях не порушують. А доказів того, що хтось платив 50 тисяч гривень за місце під поховання, нема. Я думаю, що це брехня. Ну, хай той, хто це сказав, приведе сюди хоч одну людину, котра скаже, що вона дала хоч гривню комусь. Всі бумаги є в комунальній службі. Кожен громадянин пише заяву, докладає до заяви державний акт, що він проживає в селі, і тоді
начальник комунальної служби, приймає рішення. Все. Мешканці села Ноківці звертались до голови та депутатів, але, як ми бачимо, вони або не мають часу, або не мають бажання діяти на користь громади. Мешканці села Оноківці вже підготували петицію до місцевої влади, вимагають створити комісію за участі представників церков, що діють на території села, які б і контролювали поховання на новоствореному цвинтарі. У 2018 році за подібний випадок із кладовищем Ужгородського мікрорайону Доманинці поліція відкрила два кримінальні провадження за одержання неправомірної вигоди службовою особою, а саме головою комітету місцевого самоврядування, покарання за такою статтею до 10 років позбавлення волі. Ще один спортивний майданчик зі штучним покриттям відкрили в Ужгороді. Його збудували на території загальноосвітньої школи номер 12, однак займатися тут зможуть загалом 1800 учнів двох ужгородських ЗОШ номер 12 та 15, адже ці заклади поруч. Більше про відкриття майданчику дивіться у наступному сюжеті. Сучасний майданчик зі штучним покриттям дозволить учням 12-ї та 15-ї шкіл Ужгорода долучатися до спорту, допомагати майонним спортсменам в професійному зростанні. Спортивний майданчик відкрили урочисто. Це третій спортивний майданчик в цьому році, який ми відкриваємо в місті Ужгород, в наших загальноосвітніх навчальних закладах. Наше завдання, щоб в кожному навчальному закладу міста був подібний спортивний майданчик, для того, щоб діти мали змогу займатися фізкультурою, спортом в будь-яку пору року. Будівельні роботи з облаштування майданчика здійснювались за рахунок коштів державного та міського бюджетів. Загальна вартість цього спорудження – 1 мільйон 528 тисяч гривень. З міського бюджету виділили 752 тисячі гривень, це 50% його вартості. На черзі відкриття подібних майданчиків у загальноосвітній школі номер 6 та номер 2. Це державна програма за співфінансування 50% з міського бюджету. Це ми будуємо основу, огорожу, а за кошти державної програми фактично вони нам поставляють саме це покриття, цю штучну траву і саме монтаж, де також за кошти цієї державної програми. Це приходить на обласний центр, вже комісія в області розподіляє ці майданчики, звичайно, по потребах, по області, по районних центрах, але за умови все ж таки співфінансування. Школярі продемонстрували свої вміння, відбулись показові учнівські виступи з бойового гопака, гімнастики, футболу та управління з нунчаками. Під час відкриття за друге місце в турнірі з міні-футболу серед юнаків у рамках спартакіади школярів Ужгорода представникам команди вручили грамоти управління освіти Ужгородської міської ради. Ще одну відзнаку уже від управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради отримав Євген Друбяцький за перше місце в змаганнях із метання гранати 35-й спартакіаді до призивної молоді Ужгорода. Останні роки подібні майданчики облаштували в ужгородських школах номер 5, 8, 19, НВК «Гармонія». Нещодавно відкрили в класичній гімназії. Зараз проводяться роботи зі встановлення таких майданчиків у школах номер 2 та номер 6. Правління Національного банку України заявляє про тиск з боку українського екс-власника Приватбанку та олігарха Ігоря Коломойського, що триває вже кілька тижнів. В Нацбанку вважають, що метою дій Коломойського є дискредитація НБУ і реформи з очищення банківського сектору, зміна керівництва та в майбутньому ручне управління НБУ. Окрім того, в Нацбанку наголошують, що екс-власники хочуть уникнути відповідальності та необхідності повертати державі виведені з Приватбанку гроші. Йдеться про 5,5 мільярдів доларів США, які Коломойський і Боголюбов вивели з Приватбанку до націоналізації. В Ужгороді на православній набережній 7 відкрили почесне консульство Латвійської Республіки. Нині представили й консула, ним став Юрій Ігнатко. Додамо, що це вже шосте представництво, яке запрацювало в Україні. Моя колега Ірина Ковальчук продовжить тему. Почесне консульство Латвійської Республіки в Закарпатті офіційно відкрито. Представництво Латвії відкрило свої двері в Ужгороді на православній набережній 7. Це вже шостий регіон України, де працює консульство. Латвійська Республіка вже відкрила своє консульство почетне в Дніпрі, в Запорожжі, во Львові, в Одесі і в Чернігові. Це шостий. І що планується, щоб во всіх регіонах України були консульства республіки. Пред Латвія буде захищати ваші інтереси в Євросоюзі, в Європі
І ми будемо теж місті з вами боротися проти агресії. Через ці представництво ми зможемо зміцнити наші зв'язки. Ми маємо багато політичних стосунків, але потрібно також будувати зв'язки з регіонами України. Почесний консул Латвійської республіки в Ужгороді Юрій Ігнатко, 29-річний бізнесмен деревообробної галузі, за фахом правознавець, окреслив завдання, які ставить перед собою. Обмін культурним значенням, спортивними заходами і розвитку туризму між нашими регіонами, і обміну студентами, і на перспективу, звісно, це економічного розвитку, за залученням інвестицій і розвитку бізнес-інтересів. Важливість співпраці та обміну досвідом з європейською країною підкреслили і представники міської та обласної влади. Починаємо, звичайно, з співпраці в культурному, в спортивному напрямку. Я спілкувався з представником з Чернівецької області, є в них вже досвід обміну, і дуже це зараз важливо саме обмін дітьми, особливо це дітки, батьки, яких приймали участь в антитерористичній операції. Ми знайдемо місто-побратим, яке буде побратимом нашого міста Ужгород. Наші регіони будуть здійснювати взаємодопомогу і спільну роботу в рекреаційній сфері, допомогу в туристичній, спортивній, в інфраструктурній, по розбудові проєктів і відкриття цього почесного консульства і призначення відповідної посадової особи нас лише наближить до цього. Вектори співпраці окреслені, попереду кропітка і вкрай важлива робота для реалізації поставлених завдань. У Виноградові поліція затримала водія, який випав з автомобіля і не міг стояти на ногах. Очевидці, що опублікували відео у Фейсбуці, стверджують, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Зазначається, що до поліції надійшло повідомлення про те, що водій у Виноградові неадекватно керує своїм автомобілем. Правоохоронці зупинили транспортний засіб і вирішили перевірити кермувальника. Але, як стверджують автори відео, не потрібен був навіть тест на вміст алкоголю в крові. Водій був настільки п'яним, що не міг стояти на ногах, лежав на асфальті і самостійно так і не зміг підвестися. 28-29 листопада синоптики прогнозують сильні опади, особливо в гірській місцевості. Як йдеться на сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, саме через дощі в області буде підніматися рівень води в річках. Також метеорологи оголосили другий помаранчевий рівень небезпеки на температурні показники. Це не вплине, в день прогнозують до 10 градусів вище нуля. Також можливий туман. Днями у Виноградові відбулася міжнародна конференція між партнерами проєкту транскордонного співробітництва Україною і Угорщиною «Сейф Тиса» – «Безпечна Тиса». Його мета – розв'язання пріоритетних проблем у межиріччі річок Тиса-Тур, а саме захист від паводків та внутрішніх вод шляхом реконструкції водогосподарських інфраструктурних споруд. Як саме планують вирішувати ці завдання, дізнавались мої колеги. Повінь на Закарпатті 1998 року – стихійне лихо, що сталося внаслідок інтенсивних дощів 3-5 листопада. Тоді вийшли з берегів річки Тиса, Теребля, Тересва, Боржава, Латориця та інші, які підтопили майже 120 населених пунктів. У зоні стихійного лиха опинилося близько 350 тисяч людей. Найбільш постраждали тоді села Виноградівщини. Не менш катастрофічним для краю був і паводок 2001 року. Щоб в подальшому запобігти природним негодам, між Україною і Угорщиною було створено проєкт транскордонного співробітництва «Сейф Тиса» – «Безпечна Тиса», який спрямований на захист територій і населення Виноградівського району Закарпатської області та регіону Сабл-Сотмар-Берег від паводків і стічних вод. Цей проєкт направлений в першу чергу на покращення протипаводкового захисту населених пунктів, які знаходяться на лівобережній заплаві Тиси у Виноградівському районі і захищені дамбою. Ця дамба останні її реконструкції, капітальні ремонти відбувалися досить давно, і на сьогодні вона не відповідає тому рівню захисту, який передбачений по нормативам для населених пунктів. Основними завданнями з боку Угорщини в першу чергу є обводнення територій і переведення води із переповнених річок у більш засушливі, а також виконання ряду робіт із реконструкції і розчистки каналів. Також важливим елементом є розвиток системи автоматизованої передачі даних шляхом встановлення додаткового мікрохвильового зв'язку, щоб мати центр збору і обробки інформації. Ми знаходимося на території так званої Батарської меліоративної системи, яка
є спільною як для України, так і для Угорщини. І, в принципі, будь-яке водогосподарювання на цих територіях, воно повинно взаємно узгоджуватися. Будинки, пострадало багато людей, Чорнотисові порядка 300 з чим-то хат на той момент було пошкоджено паводком. Тому що дамба була низька і не витримала. Я сподіваюся, що в майбутньому вона піднята, буде укріплена, тому що це один захист є від паводку цих населених пунктів, які знаходяться у цій зоні. Основним інфраструктурним елементом проєкту на українській території є реконструкція 9,5 кілометрів лівобережної дамби річки Тиса на ділянці між селами Теково та Гетені, а також будівництво протипаводкового центру в селі Тисобикінь Виноградівського району. Будівництво цієї дамби дозволить захистити більше 10 населених пунктів, більше 12 тисяч гектар, а також унеможливить потрапляння цих паводкових вод на територію на прикордонні території сусідньої з нами держави Угорщини. Джерелом фінансування проєкту є грант Європейського Союзу з 10% дофінансуванням із державного бюджету. З державного бюджету кошти в останні роки на протипаводкові заходи не виділялися, а робочий проєкт потребує негайної реалізації. Тому ми вирішили подати його на конкурс Єврокомісії. Варто додати, що проєкт передбачає не тільки реконструкцію водогосподарських споруд, а й підвищення обізнаності місцевих громад щодо водно-екологічних питань шляхом проведення низки освітніх заходів. На Перечинщині в селі Турія-Ремета цими днями презентували новий туристичний маршрут. Президент Закарпатської туристичної організації Федір Шандор зазначив, що до нього увійшли 4 зупинки – найцікавіші місця в селі. Серед них – греко-католицький храм 17 століття, на якому барельєф Федора Факети – найпопулярнішого листоноші Закарпаття, який був родом якраз із цього населеного пункту. Складовими маршруту є також гастрородзинка «Дворгосподарство», де зібрали за минулий рік 15 тонн чеснику, і з нього ж пропонують скуштувати страви, міст через річку Тур'ю та єврейське кладовище. На Різдвяні та новорічні свята українці матимуть додаткові вихідні. Про це йдеться в рішенні Кабінету міністрів. 25 грудня, середа, Різдво за Григоріанським календарем буде вихідним. Понеділок та вівторок, 30 і 31 грудня, перед Новим роком, будуть вихідними, але їх потрібно буде відпрацювати. Дві суботи поспіль, 21 і 28 грудня. Оскільки 28 грудня – останній робочий день перед святами, то його рекомендують скоротити на годину. Отже, на Новий рік українці відпочивати 4 дні поспіль – 29, 30, 31 грудня та 1 січня. Також 4 вихідні буде на Різдво за юліанським календарем. Уряд переніс робочий день з понеділка 6 січня на суботу 11 січня. Тому на Різдвяні свята вихідними будуть 4, 5, 6 і 7 січня. Саме таким повідомленням я завершую випуск 27 листопада, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Обговорили реалізація медичної реформи, захист від води, реконструкція дамби. Наразі це все. Насамкінець закликаю стежити за нами в соцмережах та дізнаватися більше на офіційному сайті. Посилання бачите внизу екрану, я ж з вами прощаюся, нехай щастить.